Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. Новоодеському стрілку Олександру Євграфову сьогодні обирають запобіжний захід. На засідання запросили свідків. Папери я поєдиняюсь з кою. Це перед сусідами 100 кусок. Це встановлю як всі матеріальні свідки. І прошу вас, применити до мене півстаки менші запобіжні заходи цим просить прокурор. У Миколаїв розводили мости. До акваторії суднобудівного заводу на ремонт зайшов військовий катер «Прилуки». У Центральному районному суді сьогодні обрали запобіжний захід Олександру Євграфову, який з саморобною зброєю вистрілив у дітей в Новій Одесі. Які ризики озвучила прокуратура та яких свідків запросила захисниця, дивіться у відеоматеріалі. Слідчий суддя Світлана Скрипченко надала слово прокурору Ользі Добріновій. Вона запросила тримання під вартою і озвучила ризики, чому підозрюваного треба залишити під вартою. Суддя не погодилась з доводами обвинувачення. Чому? Довідіть, будь ласка, ви вказуєте, що не може більш ніякі чому сходовувати домашній арешт, не може запобігти. Вважаю, що не може. Тому що, по-перше, він обвинувачується в особливо тяжкому кримінальному правопорушенні, за яке передбачено каральний вигляд, в тому числі довічного позбавлення волі. Це не перше. Давайте, по-перше, у нас стаття 15 там, і КПК забороняє довічне позбавлення волі за замах на вбивство. Після дослідження документальних доказів Світлана Скрипченко зробила зауваження щодо оформлення протоколу вилучення речових доказів. В документі було вказано місце події. Дріб було вилучено в травмпункті обласної дитячої лікарні. Медкарта – це наслідки. Дріб – це речовий доказ. Ну, при чому тут вилучення дробу внесено в відомості медичної карти, яка знаходиться поки що на Миколаївській обласній. А ви як, що слідчий зайшов в травмпункт, бачить дріб розсипана по голову, каже, о, це ж якраз і подія. Прокуратура назвала це технічною помилкою. Інші претензії судді стосувались того, що обшуки на місце події та в помешканні підозрюваного були проведені без передбаченої законом відеофіксації. Сторона захисту, адвокат Інна Кузьміних, заявила клопотання про допит трьох свідків, які дали характеристику Олександру Євграфову. Ними виявилися матері двох потерпілих дітей та сусідка підозрюваного. В яких стосунках ви перебуваєте з підозрюваним? Дядю Сашу знаю я вже років 13. Давайте так, неприязні у вас до нього немає? Немає. І ви не тримаєте з вами? Не тримаю, звісно, яке ще можу тримати. Може, і не хотів, так вийшло. Ну, що ще можу сказати? На момент засідання родина Венгер отримала від підозрюваного 10 тисяч гривень відшкодування, а родина Хан – 18 тисяч. Далі були дебати. Обрання більшої формі незапобіжного заходу, окрім тримання під вартою, не забезпечить належної поведінки, процесуальної поведінки підозрюваного Євграфова, а також не зможе запобігти ризикам, які були оголошені. Клопотання про застосування запобіжного заходу сторона обвинувачення жодного потерпілого не визнала. Нема жодної постанови про визнання потерпілих. Ну, дітей точно не буде потерпілими, батьків не визнано потерпілими. Заява прийнята від сусідів. Поєдиняюсь з кою. Це перед сусідами 100 кусок. Це встановлю як всі матеріальні свідки. І прошу вас, применити до мене півстаки менші запобіжні заходи, чим просить прокурор. Суддя Світлана Скрипченко вийшла до нарадчої кімнати. Рішення буде оголошено завтра о 10-й годині. Нагадаємо, що 9 вересня у Новій Одесі 68-річний пенсіонер Олександр Євграфов вистрілив із саморобної зброї по дітях, що гралися поряд з його будинком. Експертиза показала, що він був у стані алкогольного сп'яніння. На сьогодні Артем Хан та Карина Венгер перебувають в обласній дитячій лікарні. Стан хлопчика після операції стабільно тяжкий. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на Миколаївщині люди перекрили одразу дві траси державного значення – Н-11 та Н-14. Вимагають повернути до Миколаївської області гроші на ремонт доріг. Йдеться про 99 мільйонів, які 5 вересня уряд забрав. Жителі села Восіяцьке Іланницького району перекрили трасу державного значення Н-14 Миколаїв-Олександрівка-Кропивницький.
Люди з плакатами встановили намет і заблокували рух всього транспорту. Нас діти не можуть перейти дороги, бо у нас мост аварійний. І саме головне, ми вже замарилися дихати цією пиллю. Ми вже терпіли ями, хай би не їздили машини. Ну, вдихати цей пилю ми вже не можемо. В больницю немає як добратися, бо ніхто не хоче ніяка ні машина везти, нічого, кажуть, що ми повеземо за тих 100 рублів і поб'ємо машину. Водіям, які їхали повз, поясняли, чому не пропускають. Вимоги жителів села підтримала голова обласної ради Вікторія Москаленко. Це дорога, власник якої «Укравтодор», а «Укравтодор» підпорядковується Кабінету міністрів. Тому ми хочемо сьогодні тут з людьми запитати в уряді і запитати у пана Гройсмана, у пана Новака, голови «Укравтодору», перше, коли все ж таки ремонт буде, чому по всіх пріоритетах дорог ця на останню чергу залишилась, і ми будемо підтримувати людей до останнього. Люди мають намір стояти на трасі, поки гроші не повернуть до області. Вимагають також зустрічі з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. Сьогодні ж відбувалось перекриття автодороги Н-11 Миколаїв-Дніпро. Організація «Полтава-Будстрой» привезла бетонні блоки, якими повністю перегородила виїзд з міста Баштанка. Цю трасу розблокували о 13:40. У службі автомобільних доріг перекриття трас не коментують. Говорять про гроші, через які ці траси перекрили. Вони на ремонт були передбачені постановою Кабміну. Через те, що їх не встигли освоїти, гроші віддадуть інші області. З цього приводу ми надали інформацію до «Укравтодору» і звернулися з проханням звернутися до Кабінету міністрів, щоб забезпечити зазначену ділянку, то що ви кажете, по Р-50, тобто Н-11, 255-260, для проведення робіт в повному обсязі і завершення їх в цьому році до кінця жовтня поточного року. Сьогодні у Миколаєві розводили Південно-Бузький та Інгульський мости, аби ракетний катер Військово-морських сил України «Прилуки» зайшов до акваторії Миколаївського суднобудівного заводу. На годиннику 11:45. Поки що автотранспорт вільно пересувається Південно-Бузьким мостом. Розведення мосту – вимушена міра. Каже прораб дорожньо-мостової ділянки комунального підприємства «Експлуатаційне лінійне управління автодоріг» Володимир Мокрчан. Так як воно не може пройти через те, що в нього антена буде чіплятися за пролітну частину мосту, ми вимушені розводити міст. 12:10. Ракетний катер «Прилуки» наближається. Співробітники комунального підприємства «Експлуатаційне лінійне управління автодоріг» розводять конструкцію. Перекривається повністю рух, закриваються шлагбауми, і після цього безпосередньо з пульту розпочинається управління розведенням мосту. На кінцевих, з Варварівського напрямку і з міста, знаходяться працівники під мостовою частиною, які відстежують роботу всіх механізмів. Віктор Спиця – житель Миколаєва. Чоловік йшов додому з лікарні через міст. Я перший раз хотів просто побачити, як же воно відбувається, ця процесія. Відкривати мост. Технічний прогрес, побачив, що як воно відбувається. 12:25. Ракетний катер «Прилуки» проходить під Південно-Бузьким мостом і рухається у напрямку Інгульського. Перетнувши другу конструкцію, він зайде у акваторію Миколаївського суднобудівного заводу. Два роки тому катер, якому зараз 38 років, вже був тут. Ці ракетні катери призначені для ураження бойових кораблів, транспортів і десантних засобів противника в морі та місцях їх базування в ближній морській зоні. Люди спостерігають за проходженням судна. Перше бачила військовий корабель тут, коли приїздив президент Порошенко. І ось сьогодні вдруге. Цікаво, розвели мости. Інтересно, розвели мости. Кораблі в наш час до нас не заходять. Дрібний судоремонт. Раніше, коли великі кораблі заходили або будувалися, тоді було веселіше. Наразі нічого веселого сказати не можу. Що є, то є.
Хорошого нічого, те, що заводяться ось ці кораблі військові. В нас їх залишилось 2 чи 3 всього на всю Україну. Вірно? Ну це хочеться лише плакати. Хочеться, щоб вони звідти виходили, якби нові, блискучі. Олександр Гордієнко, Володимир Степанов, Олександр Пан, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві протягом 2 днів невідомі поламали фотозону на розі вулиць Соборної та проспекту Центрального та арт-об'єкт напроти будинку художників. По роботі в 8 часов утра наша бригада приїхала для того, щоб прокладувати плітку. О 8 годині ранку наша бригада приїхала для того, аби покласти плитку, стелити її далі. І побачили, що ліхтар зламаний. Хтось, напевно, на ньому намагався, або залазив, або ще щось. Викликали бригаду, приїхала бригада ремонтників, зняли ліхтар і поїхали лагодити його. Більш міцним будуть варити, чи удосконалити його будуть. Це дуже поганий поступок. І я вважаю, що це... Дуже поганий вчинок, і я вважаю, що цей вчинок негідний громадянина нашого міста. Тому я вважаю це ганебним вчинком. Голова адміністрації Центрального району Олександр Береза обіцяє, що лавку відремонтують. Неприємна ситуація сталася, я так розумію, сьогодні, мабуть, вночі. Демонтували його вже буквально зараз. От я приїхав, дивився на цей процес, як демонтували. Сподіваюсь, що сьогодні-завтра його відремонтують. Ми, в принципі, ще не встигли, скажімо, там, оформити акти там, приймання здачі. Тобто він ще, в принципі, не був готовий. За нього ще навіть кошти не були сплачені. Такі арт-об'єкти мали встановити по всьому місту. В принципі, в Миколаєві поки що не багато таких арт-об'єктів. Буквально вчора розмірковували і почали вже підбирати певні ідеї, щоб продовжити цей асоціативний ряд з ліхтариками. На проспекті Центральному також реконструюють фотозону «Я люблю Миколаїв». Це відео з камер спостереження. Видно, як хлопчик стрибає по літерах, потім провалюється в одну з них. Юрій Ковеньов виконував цю фотозону на замовлення. Пояснює, строк виконання робіт був маленький. Так як були дуже зжаті у нас сроки, 10 днів, всього лиш займала ця робота, тому часть робіт... Ми не продумали. Не продумав момент, що люди будуть бігати по них, будуть сідати на них. Думали, що просто зіпруться на них чи сядуть на букву О, тому що вона усилена. Сьогодні першу букву вже зняли для реконструкції. Її мають встановити сьогодні по обід. Всю фотозону мають замінити до кінця цього тижня. По 3 букви за день і вони будуть міцнішими. Розповіли і як далі реконструюватимуть сквер позаду. Сквер планується розширитись аж до Макдональдсу. Виконан буде в такій же інтерпретації, як і планується ще додаткова лавочка. В стилі, як уже є у нас, як ми бачимо, полукругом, щоб ще більше людей змогли комфортно сидіти та насолоджуватися красивими видами нашого рідного міста. Скільки коштують роботи, не говорять. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Перша буква вже стоїть на своєму місці. А в обласній універсальній бібліотеці імені Хмирьова відбулася презентація україномовного видання книги секретаря міської управи Григорія Ге. Історичний нарис столітнього існування міста Миколаєва при гирлі Інгулу 1790-1890 роки. Постать Ге, вона більш знакова, ніж важлива, тому що все-таки його називають літописцем міста Миколаєва, і його заслуга в тому, що він розповів історію міста широкому загалу. Я гадаю, що його книга була досить популярною, тому що тираж був досить серйозний, хоча й не збереглися лише окремі примірники. Книга написана не з позиції військового суднобудування, як ми звикли, а з позиції міської громади, з позиції її благоустрою, стабільності і безпеки. Тобто ця книга про миколаївців, для миколаївців, що на сьогодні може слугувати, до речі, гарним підручником з місцевого самоврядування або ж з політичної боротьби, оскільки вона писалась, дякуючи Богу, не професійним істориком, а професійним політиком.
Як розповів Валерій Чернявський, книгу переклали українською, щоб наблизити до читача. Іменно український перевод. Саме український переклад, він відкривав широкий люфт для адаптації текстів. У зв'язку з цим книга добре читається, сприймається пересічним читачем. Саме для цього було витрачено стільки душевних сил і енергії. Під час презентації говорили і про заходи вшанування пам'яті Григорія Ге. На будинку, який він збудував і в якому мешкав, встановлять меморіальну дошку. Зараз будинок виглядає так. Фасад потребує ремонту. За 3 місяці від тієї зйомки там нічого не змінилось. А от могилу Григорія Ге упорядкували. Там городяни організували прибирання. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це все. Я з вами прощаюся, бажаю всього найкращого. Хай щастить!